от нас уходит. Куда? Куда поехал? Куда поехал? Сука. Дружок! Вообще уехал в другую сторону. Он вообще уехал! Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас була дуже гарна поїздка в Коростань. Ми посиділи, трошки поспілкувалися з друзями, потім поїхали вже додому, але побачили, як водій автомобіля ВАЗ, причому з дитиною в салоні, обганяє нас через подвійну суцільну. Мене це обурила така ситуація, така поведінка, тим більше, що Ауді за нами їхала нормально абсолютно. ВАЗ пішов на обгін, ми його трошки зупинили, але він відмовився розмовляти і потім здав назад, поїхав вже зовсім по іншому напрямку. Дуже велике прохання, друзі, взагалі так не робіть. І тим більше, якщо у вас дитина в салоні, ще не пристебнута на передньому сидінні, сиділа на колінах жінки, мабуть, матері, ну так взагалі безглуздо робити. Всім бажаю вдалого дня. Команда ДТП Київ, Владислав Антонов. У вівторок плануємо бути в Києві. Присилайте фото і відео 093-771-3333.